Проте це думка по типу поєднання всіх солодких напоїв у одне місиво з очікуванням отримати смаковий екстаз. Це так не працює. Так, це лінія, і вона біла, а ще горизонтальна. Так, я знаю, це вражає. Ще раз вітаю на каналі Фіруїн. За останні кілька днів стались дві відчутні події, пов'язані зі Steam – глобальна та локальна. Перша полягає в тому, що до Steam додали індонезійську мову, і вона стала 32-ю мовою в клієнті, якщо враховувати бразильську, португальську та інші подібні діалекти за окрему мову, а також оригінальну, яка не була розділена на ці діалекти. Всього-навсього треба було почекати 20 років. Ого, буквально 20 років, і як ми таку річницю прогавили? Однак індонезійською мовою користуються 300 мільйонів осіб по всьому світу. Чому ж її додали тільки зараз? That would be a good question. I have no clue. Ну а друга локальна подія – так це те, що, як показує результат останнього опитування Steam, кількість користувачів з українською мовою інтерфейсу суттєво збільшилась. Настільки, що їх стало більше, ніж італомовних користувачів. Це, звісно, дуже позитивна тенденція, проте ще не час розслаблятись, оскільки ми все ще далеко від нашого найважливішого суперника – Польщі з її 1,8%. Це втричі більше, ніж ми маємо зараз. Тому продовжуємо агітувати змінювати мову інтерфейсу Steam з росіянської, оскільки таких ідіотів ще забагато, чи іншої мови на українську. Звісно, є дуже багато різноманітних причин, чому вони використовують російську мову як основну де-не-де. І одним з аргументів є те, що, бачите, російською мовою просто існує більшого корисного контенту по типу новин, гадів тощо. А англійською їм, бачите, страшно шукати. А контент українською практично ніхто не робить. Якщо у випадку з YouTube це вже давно не є правдою, оскільки саме поняття україномовний сегмент YouTube вже давно сформований та продовжує розвиватись, то от з текстовим форматом справді є певна проблема. Звісно, якщо брати до уваги переважну тематику відеоігор, то є декілька новинних україномовних ресурсів – Play.ua, ITC, DOW, Межа, На часі… Так, небагато. А особливо, якщо пошукати більш точно до певної гри, а не просто новини, то практично нічого немає. Крім Steam. І тут, звісно ж, росіянські автори потирають руками, адже вони своєю мовою заспамили все та всюди, особливо у пошукових запитах та рекомендаціях. І, звісно ж, типовий український користувач поміж англійською та російською швидше за все обере саме другий варіант. Тоді виникає питання, що із цим робити? На жаль, це питання практично не має іншого рішення, окрім як робити все своїми руками. Не конкретно я зі своїми руками, хоча і я теж до цього долучаюсь. Це було таке довге підведення під основну тему відео. Якщо ви хоч раз загадались над питанням, чому я створюю відео досить рідко, всього раз на 2 тижні, якщо навіть не довше, то у мене є відповідь. Навіть 2. По-перше, я все ще в пошуках роботи. Хоча це не скільки в пошуках тої самої роботи, про яку всі зазвичай думають, скільки радше в пошуках замовників, оскільки наразі мені вдається підробляти, створюючи субтитри. Недарма ж я про це присвятив окремі відео. Ну а по-друге, крім того, що я витрачаю час на пошук потенційних клієнтів та створення субтитрів, я також пишу посібники у Steam. Дуже багато посібників. І хоча я сконцентрую свою увагу лише на декілька ігор, оскільки у мене дуже обмежений час, проте я приділяю їм більшу частину уваги. В результаті я можу поділитись з вами своїм досвідом про те, як найкраще оформлювати Steam-посібник. Перш за все, певен, у вас багатьох виникне така думка.
Чому я, як умовний гравець, повинен шукати саме Steam посібник, замість того, щоб ввести відповідний запит у Google і не знайти відповідь на якомусь сайті? Питання, звісно, хороше і досить важливе. Найголовніша проблема в тому, що абсолютна більшість тематичних сайтів, які пропонують відповіді на багато ігрових питань, просто погнила у рекламі та SEO-спамі. Якщо раніше подібні сайти надавали досить точну та стислу відповідь на подане вами питання, то зараз вони просто нагромаджені безкорисним текстом та рекламними блоками. І цей самий SEO-спам потрібен не тільки для того, щоб саме їх результат видавало поповище у пошуковій видачі, а й щоб затримати вас подовше на сайті, доки ви будете шукати свою відповідь. Extra Life тому пречудовий приклад такого ідіотського ресурсу. Будь ласка, якщо ви шукаєте якусь інформацію по іграх серії Souls, краще шукайте на Wikidot та інших ресурсах, та Bloodborne Wiki. Зі Steam такої проблеми не існує. Все залежить виключно від автора того, хто напише рішення тої чи іншої проблеми. Перш за все, повинен розповісти про обмеження щодо посібників. Ви не можете створювати посібники по іграх чи програмам, яких немає у вашій бібліотеці, а також оцінювати такі лайком чи дизлайком. Ви можете створювати посібники по безплатним іграм чи програмам, наприклад, Dota 2, Team Fortress 2 та інше, а також нагороджувати, ставити коментарі чи скаржитись на посібники по іграх чи програмам, яких у вас немає в бібліотеці. Все досить просто та зрозуміло. Це було питання обмежень створення, а зараз розповім щодо обмежень по вмісту. Користувач може створювати майже необмежену кількість розділів. Насправді, точне число я не визначав, бо втомився вже десь після 200. Проте, якщо вам раптом 200 розділів не вистачило, це вже питання до вас. В розділі може бути не більше, ніж 8000 символів, і це з урахуванням всього – кодів, бібі-кодів та інших елементів. До посібника можна додавати зображення лише формату JPEG, JPG, PNG та GIF. Відео завантажити не вийде. Зображення не повинно перевищувати 2 МБ, а також при додаванні всіх зображень та гіфок одномоментно їх загальний розмір не повинен перевищувати 8 МБ. Steam надає можливість створити посібник лише однією з 28 мов, хоча кілька років тому не давав вибір ледь чи не усіх цих мов. Таким чином, багато хто просто спамив в усі категорії на всі мови. Звісно, існують певні махінації, що дозволяють знову заспамити в усі мовні категорії. Проте за такі дії можна отримати певні обмеження як щодо посібника, так і самого Steam-аккаунта. Напевно, перше та ледь чи не найголовніше правило форматування – межі кодів не повинні перетинатися поміж собою, інакше розділ виглядатиме не так, як планувалось. І це ще в найкращому випадку, а в найгіршому при активному користуванні цих самих кодів і таблиць – так, все йде шкереберть. Про візуалізацію тексту практично нема чого особливого говорити. Тут стандартні функції, такі як жирний текст, курсив, підкреслення та закреслення. І за бажанням можна поєднати їх усі водночас. Проте це думка по типу поєднання всіх солодких напоїв у одне місиво з очікуванням отримати смаковий екстаз. Це так не працює. І до того ж, ця візуалізація лише одноразова, тобто не можна, застосувавши двічі курсив, зробити текст ще більш курсивним або удвічі жирнішим, ніж твоя мамця. Це теж так не працює. Із заголовками досить цікава ситуація, бо Steam підтримує заголовки 3 порядків – першого, другого та третього, власне кажучи. До того ж, якщо до якогось тексту застосувати код заголовка, то текст завжди буде починатись з нового рядка.
Також ці заголовки можна поєднувати із форматуванням вище, проте варто звернути увагу на те, що саме ви хочете зробити – форматувати заголовок чи текст всередині заголовка. Принципово це одне і те саме, проте деякі деталі все ж відрізняються. Не дуже суттєво, просто візьміть це до уваги. Списки, як на мене, один із найкорисніших та найцікавіших елементів для посібника. Можна створити, як я це називаю, рівноцінний та послідовний, із крапками та номерами відповідно. Список з літерами тут не передбачено, а тому, якщо вам хочеться саме такий, доведеться робити його вручну та іншими методами. Також можна створити підпункти та підпункти підпунктів. Для цього достатньо створити новий список всередині присутнього. Головне – не забувати закривати коди, щоб функція списку не застосовувалась до всього тексту, що буде нижче. Втім, основна особливість коду список, як для мене, в дечому іншому. По-перше, якщо вам потрібно зробити список без підпунктів, то достатньо лише самого коду крапки, без ліст на початку та наприкінці. По-друге, можна діяти протилежним чином та створити тільки код ліст, але без крапок, щоб отримати відступ. Здавалося б, а для чого тут відступ? Звісно, в умовах, коли ми маємо просто текст в посібнику, цитаті, коду і так далі, немає потреби у цьому, оскільки ми вже маємо певний візуальний відступ. Але якщо текст знаходиться в таблиці, то він практично прикріплений до його лівого краю. І це все ж є проблемою. Бо, наприклад, ви ж не будете писати на аркуші паперу з самого його краю лише тому, що ви хочете максимально ефективно використовувати всю площу паперу. Звісно ж ні, це так не робиться. От приблизно так само і з текстом в таблиці. Краще мати певний відступ від краю, і коди ліст та оліст надають малий та помірний відступ відповідно. До речі, функція noparse дозволяє скасовувати дію більшості кодів, проте з практичної точки зору це потрібно лише таким людям, як я, котрі пояснюють особливість того чи іншого бібі-кода. Зі спойлером теж все досить просто. Він дозволяє приховати текст чи його частину, щоб не надавати ключову інформацію занадто рано, або з будь-яких інших причин. Спойлером можна заховати не тільки текст, а й інші елементи, наприклад, зображення, цитату, посилання на щось всередині Steam тощо. Хоча, дивлячись на те, як воно працює з іншими елементами, виглядає не дуже красиво чи зручно. А ще можна зробити спойлер всередині спойлера, проте можна спланувати все так, що користувач не зможе побачити ті самі внутрішні спойлери. І тоді виникає питання, а для чого вони взагалі потрібні, якщо їх все одно ніхто інший не побачить? Отож бо. Щодо посилань у Steam, їх можна поділити на 4 типи. Перше – посилання на щось всередині Steam. Це може бути сторінка гри, видавця, обговорення тощо. Коротко кажучи, якщо створити гіперпосилання в межах Steam, то не буде ніякого додаткового пояснення про гіперпосилання. Друге – YouTube відео. Можна зробити з назвою, описом, кількістю переглядів та міні-прев'ю, або звичайна вставка з повнорозмірним прев'ю. Третє – посилання на щось за межами Steam. На відміну від посилання на щось всередині Steam, після такого гіперпосилання з'явиться назва основного домену. Наприклад, в цьому випадку я зробив посилання на українську головну сторінку Вікіпедії. І хоча це абсолютно безпечний ресурс, проте Steam все одно зробить додаткову переписку, де можна розпізнати, що це і справді Вікіпедія. Четверте. Посилання на щось інше за межами Steam, і при цьому щось дуже підозріле. Частіше за все, це можуть бути всякі посилання, редіректи, небезпечні сайти, фішинг і тому подібне. Якщо система Steam помічає подібне посилання, то може автоматично вилучити його, і тоді користувач побачить напис «Посилання вилучено». Якщо трохи ретельніше оглянути саме перший пункт, то Steam може нативно передати наступні посилання – сторінки ігор, знімки екрана, творчі роботи,
відео, одноіменний розділ Steam, конкретно новина, предмети майстерні та посібники. Певен, це практично всі елементи, що надають ще і прев'ю, а всі інші будуть просто у вигляді гіперпосилання першого типу. Якщо раптом щось прогавив, напишіть в коментарях. Також варто розповісти про інші елементи, такі як горизонтальна лінія. Так, це лінія, і вона біла, а ще горизонтальна. Так, я знаю, це вражає. Але у мене є ще дещо, що варте вашої уваги. Наприклад, цитата. Насправді це синє обрамлення із дещо заокругленими краями, до якого можна додати типу як авторство, і тоді зверху буде цитата допису, ім'я автора. Інший подібний варіант – це код. Воно змінює ваш шрифт на моноширинний і розтягує на всю ширину посібника замість адаптивного, як у цитати вище. Ну і не менш важливий елемент посібника – це таблиця. Вона складається з 3 компонентів – межі таблиці, код формування рядка та код формування стовпця. І, знову ж таки, важливо закривати всі ці коди, щоб потім через один пропущений або зайвий символ все не перетворилось на мікросхему. І хоча підказка в Steam розписує про те, що можна скористатись 2 додатковими функціями, такими як приховати межі таблиці і розтягнення на всю ширину з еквівалентними стовпцями, проте цей функціонал не працює вже кілька років. Проте воно досі є у підказці, та ніхто його за весь цей час не прибрав. Типова Valve. Нащо щось робити, якщо можна нічого не робити? Через це з таблицями може виникнути така цікава проблема, бо стовпці розширюються відповідно тексту у комірці. Нерідко хочеться зробити стовпці однакової ширини, з застосуванням картинок, проте надмірна кількість тексту та або його відсутність вкупі з властивостями зображення все псують. Але, на щастя, є один простий і досить хитрий спосіб, як це все обійти. По-перше, треба створити у будь-якому фоторедакторі макет довжиною в 700-800 пікселів та висотою всього у кілька пікселів. Зафарбовуйте його кольором посібника. Можете взяти зразок піпеткою або просто вставити цей код з екрана. Додаєте це зображення до посібника і, користуючись властивостями зображення, розширюєте бажані стовпці. Принаймні, я регулярно так і роблю. Також варто зауважити на різницю поміж кодом рядка TD та TH. Останнє робить текст всередині комірки жирним, а також автоматично зміщує його до вершини комірки. Особливо це помітно з використанням списку. І на додачу, якщо поміж кодом TR та TD і /TD та TD, і головне, щоб не навпаки, вставити будь-який символ, то можна змістити клітинку на один стовпець вправо. Звісно, таким чином періодичну систему хімічних елементів не створиш, проте щось вигадати можна. Тим паче, що воно реагує навіть на Unicode порожнечі. А також, якщо зробити відступ поміж /tr та tr, то можна візуально відокремити наступний рядок від попереднього, і буде складатись таке враження, ніби на зображенні 2 окремих таблиці, хоча насправді це все одна. І невеличка підказка для майбутніх редакторів. Перенесення на новий рядок на функцію не впливає. Тобто я можу прописати наступний код одним рядком, і воно все одно працюватиме так, як і планувалось. Це дозволить зробити розмітку більш компактною за потреби. Ну і звісно ж, не забуваємо про функціонал вставлення зображення та відео, але я зверну вашу увагу тільки на перший. Бо скріншотом вважаються тільки ті зображення, що були створені безпосередньо через функціонал Steam та опубліковані. А відео – те, що додано через відповідний функціонал, та його вигляд нічим не відрізняється від формату «вставити відео з YouTube». Ох, вже ця Valve! Отож, пам'ятайте, що ваше зображення повинно мати менший розмір, ніж 2 МБ. А тому, якщо якесь зображення у вас має суттєво більший розмір, то скористайтесь будь-яким доступним методом його оптимізації.
А якщо вам потрібно так конвертувати багато зображень, то у випадку з Photoshop можете через розділ «Сценарій та процес зображень» обирати теку та конвертувати його вміст із відповідними налаштуваннями. Це суттєво зекономить час, ніж вручну вставляти та конвертувати кожне зображення окремо. А от є декілька властивостей вставлення зображення у посібник на півширини, на всю ширину та оригінальний розмір, а також за лівим чи правим краєм або посередині. З досвіду скажу, що в абсолютній більшості випадків вам знадобиться варіант саме посередині, а інші два мають сенс хіба що з малими зображеннями під формат оригінальний розмір. Більш важливим, як на мене, є розмір розміщення зображення. Півширини буквально зафіксовує собі половину ширини посібника і розміщує зображення в цих межах, проте не розширює його. Вся ширина розширює зображення на всю можливу ширину, доки не натрапить на край посібника чи інше зображення. Третє. Оригінальний розмір має сенс лише у випадку використання зображень невеликої роздільної здатності. І хоча у випадку, коли треба розмістити два зображення у двох окремих комірках на одну лінію, найбільш логічним варіантом здається саме півширини, проте тут виникають дві проблеми. Перше, в такому випадку правий край таблиці йде буквально за ширму. Друге, взагалі-то це таблиця на 3 комірки, і у всіх них зображення розміщене на півширини. Проте якраз третя комірка була схована за ширму, бо 2 півширини вже зайняті. Значно надійніше в цьому випадку застосовувати саме варіант «вся ширина». Так і край таблиці буде видно, і можна розмістити хоч 10 зображень спойлерів в один ряд, хоча практична цінність від аж такої можливості досить сумнівна. Втім, є ще один секрет, пов'язаний із зображеннями, який може бути дуже навіть корисним. Ось, наприклад, код вставки зображення. Секрет в тому, що ось ця частина даних вам практично не потрібна, і її можна видалити. Щоправда, варто пам'ятати, що в такому випадку розширення буде відбуватись значно швидше, що може вплинути на результат, якщо тут були зображення у таблиці. Проте це все одно краще, ніж мати в коді назву зображення по типу Call of Duty Modern Warfare 2 2022 скріншот 2023.25.03.20.05.26.06.png. Ось ця назва містить 76 символів. 10 таких скріншотів, і у ці дані займають 760 символів, а це практично 10% від максимальної кількості символів у розділі. Тому рекомендую за потреби старати ці дані з зображень або завчасно перейменовувати їх на щось коротше. Зауважу, що всі ці прийоми щодо зображень працюють на інших форматах PNG та GIF. З гіфками особлива проблема, оскільки досить важко знайти і створити гіфку, яка буде розміром менше, ніж 2 МБ. І навіть спеціальні конвертери часто не здатні цьому зарадити. Проте і це не проблема. Зараз розповім чому. Наприкінці я хочу розповісти про деякі приховані функції, яких немає ні в інструментарії зверху, ні в підказках від Steam. А саме вставка відео з платформи Vimeo. І якщо ви вперше чуєте про таку, то це й не дивно, бо YouTube за всіма показниками перевершив усіх. Але така можливість теж є. Інша прихована функція – це нативна вставка моделі зі Sketchfab. Корисна штука для тих, хто займається моделюванням та публікує свої роботи там. Але не більше. Ну і найважливіша така прихована функція – це безпосередня вставка відео. Використовуючи код відео, можна додати до посібника відеофрагменти. І навіть суттєво більше, ніж 2 МБ. Так, от настільки все просто. Єдине обмеження – те, що відео буде програватись автоматично та беззвучно. Проте, якщо вам необхідно вставити якесь зациклене відео по типу гіфки,
це ідеальний варіант. Треба лише вказати пряме посилання на безпосереднє відео. Не на сторінку, не на сайт, а на файл з самим відео, щоб наприкінці був MP4. Наприклад, я користуюсь сервісом Imgur, щоб додати відео, а потім вже прямим посиланням у посібник Steam. Якість, звісно, не Super HD, проте для передачі візуальної інформації цього цілком достатньо. Знаєте, що ще цікаво? Практично всі ці елементи, про які я розповідав у цьому відео, ви можете використовувати не тільки в описі розділу, а й в його назві, починаючи від курсивного тексту і закінчуючи відео зі Шреком зі саксофоном. Напевно, єдине, що я не можу в назві розділу, це зіграти в Doom. Хоча, теоретично, якщо буде велике таке бажання, то можна буде зіграти в Doom на іконці логотипа Steam. Але не рекомендую зловживати такою можливістю, оскільки розділи створені для того, щоб, клацнувши по ньому, швидко перейти до цього самого розділу. А зайве форматування та додавання зображень буде цьому тільки заважати. Звісно, це все були поради щодо безпосереднього функціонала Steam, бо якщо вдаватися в питання «А про що мені варто створити посібник?», то у мене не знайдеться бодай якоїсь відповіді. Окрім як, що подобається, про те й пишіть. І бажано трохи знатись на тому, про що пишете, щоб не бути дилетантом. Наприклад, ви можете зайти у мій профіль Steam, перейти до розділу «Посібники» і ознайомитись із цим, як я все це оформлюю, використовуючи майже всі мої ж поради. І так, якщо подивитись на їх кількість та насиченість, ви зрозумієте, чому я створюю відео так рідко. Тим паче, що багато моїх посібників отримують суттєво більше переглядів, ніж будь-яке інше моє відео. Але то вже інша проблема. До речі, я також створив посібник про те, як краще оформлювати посібники. Коротко кажучи, всі важливі посилання будуть в описі. Після того, як я відповів на питання, чому саме Steam є найкращою платформою для створення всіляких гайдів, та які прийоми можна застосувати, щоб оформити цей гайд якнайкраще, залишається фактично лише одне питання. А чи варте воно того? По-перше, якщо вагаєтесь, то завжди можете створити посібник англійською або перекласти цією мовою. Хоч якась там аудиторія точно знайдеться. А щодо української мови, я нагадаю, що в січні 2022 року цим інтерфейсом користувались лише 0,17% користувачів. Статистика серпня 2023 року продемонструвала зріст до 64%. Це, звісно, добре, проте не варто зупинятись. Нам до головного суперника польської мови ще дуже далеко. Але для цього треба не тільки відмовлятись від усього російського, а й поширювати українське. Або хоча б щось локалізовувати. А всіх, хто принципово не бажає відмовлятись від російського, таким треба просто видавати тавро «малорос». Бо малоросів ніхто не поважатиме. Ні українці за непряму зраду, ні самі росіяни через унтерменшість малоросів. І тоді охочих всидіти на двох стільцях повинно бути менше. В теорії. В будь-якому випадку попереду ще багато роботи. І хто, як не ми,